13.56, 8 березня 2022 року, Львів, Україна, війна. Дмитро Шульга, директор Європейської програми Міжнародного фонду відродження, говоримо про європейські перспективи України. Як би це десь трошечки не виглядало зараз дивно в війні говорити про європейські перспективи, оголосили, що можливо Україну так по скороченій процедурі в Євросоюз. Наскільки це взагалі реально, чи це просто політичні красиві кроки? Це зараз буде вирішуватись, наскільки по скороченій перспективі зразу в Євросоюз ми точно не вступимо. Треба перше зрозуміти, що не можна вступити в Європейський Союз за один день, це в принципі неможливо. Такі країни, як, скажімо, Австрія чи Швеція, свого часу вступали в Європейський Союз, все одно їм треба було 2 роки для того, щоб провести перемовини, для того, щоб підтягнути своє законодавство, його привести відповідність з Європейським Союзом. В дуже багатьох сферах, тобто це величезна законодавча робота, величезна інституційна робота, тобто це не можна зробити, об'єктивно кажучи, в один день. Те, про що ми зараз говоримо, це про прискорену процедуру в реалістичному плані, це те, щоб ми, чи Європейський Союз піде на те, щоб Україні зразу дати статус кандидата на членство в Європейський Союз зараз. Чому це важливо? Це фактично означає, щоб ми би трошки пришвидшили перші початкові фази, коли спочатку надається перспектива членства, потім Європейська комісія робить певні оцінки, дуже детально розглядає, що Україна представляє собою, яке законодавство в цій сфері. Тобто, дійсно робить величезний наскрізний аналіз, після чого Європейський Союз, країни-члени ухвалюють рішення, чи надавати статус кандидата, чи починати переговори про вступ. І от ми зараз, наша мета, скажімо так, найбільш оптимістичний сценарій, який можливий, це те, щоб нам от зараз надали би статус країни-кандидата. Не чекаючи, поки Європейська комісія буде робити якісь там запити, оцінки, звіти, репорти. Тобто це все можна робити пізніше, коли ми будемо говорити про те, щоб ми починали вже переговори безпосередньо про вступ. Тобто відкласти це на час після війни. Це дозволить нам не витрачати, як мінімум, пару років на те, щоб просто, скажімо так, робити якусь суто підготовчу роботу. Щоб одразу був уже певний старт даний, певний хороший темп для того, щоб потім, в тому числі, ці переговори рухалися досить таки швидко. Статус кандидата просто пришвидшує, забирає там кілька років, чи так. Все-таки щось дає ще нам, крім цього? По-перше, це наближає нас суттєво, це вже серйозний крок до того, щоб повноцінне членство стало перспективним. Тобто статус кандидата, потім переговори про вступ, і потім вже безпосередньо сам вступ, фактично так. По-друге, це дає можливість претендувати на значно більший обсяг підтримки, і ми все одно будемо претендувати на нього, навіть суто, скажімо так, з політичних причин, тому що ми розуміємо, що Європейський Союз несе відповідальність за те, щоб відбудувати Україну після війни. Але якщо у нас буде ще й формальна причина, що це країна, яка визнана кандидатом на вступ до Європейського Союзу, тобто майбутнім членом ЄС, тобто це вже формальне закріплення те, що ми в майбутньому будемо членом ЄС, питання тільки там, скільки займе час на цих переговорів, то це теж нам допоможе в тому, щоб тут були величезні інвестиції і безкоштовні інвестиції з боку ЄС. Тому це має абсолютно так само практично, не тільки морально-статусну площину, але також абсолютно практичний вибір. Якби політичне рішення про те, що ми маємо, від тих, хто нічого по факту не вирішує зі статусом кандидата. Але коли йде мова про голосування за те, що ми стали кандидатом, починаються різні заяви. А давайте ми оцінимо перспективи України, а давайте ми подивимося, що вони собою представляють, і так далі, в тому числі від тої ж Німеччини. Наскільки це може зараз нас відтягнути, відкинути, наскільки може ця процедура насправді затягнутися? Так, зараз насправді для розуміння, де ми зараз реально є, яка зараз дискусія в Європейському Союзі, не всі поділяють думку, що треба зараз давати Україні одразу статус кандидата. Тому що навіть порівняти з іншими країнами, скажімо, на Західних Балканах, які теж пройшли через війну, вони не отримували одразу статус кандидата водночас. Вони спочатку отримували так звану потенційну перспективу членства, потім вони отримували статус так званих потенційних кандидатів, потім вони подавали заявки, потім їх розглядали дуже довго, ці заявки, і потім вже хтось отримав статус кандидата, а хтось досі ні. Наприклад, Боснія і Герцеговіна досі не отримала статус кандидата. Сербія, наприклад, є кандидатом на членство в ЄС, а Боснія і Герцеговіна ні.
І Європейський Союз там має певні заперечення стосовно, ну, скажімо так, ефективності держави Боснії і Герцеговіни як такої. Ну, власне, зараз йде дискусія велика між країнами-членами ЄС. Нагадаю, що це рішення абсолютно те, яке приймають країни-члени ЄС. Тобто це навіть не позиція, там, коли ми бачимо заяви Урсули фон дер Ляєн, голови Європейської комісії, чи Барозу, голови дипломатії Європейського Союзу. Це насправді не їхня. Тобто вони, звичайно, спілкуються з країнами-членами, але не вони приймають принципово це рішення. Це рішення, яке мають прийняти про кандидатство, або, ну, в принципі, взагалі про заявку Європейського заявку України приймають країни-члени ЄС. І зараз там є, ну, як зазвичай, ЄС, це завжди така ситуація, різні думки. Тобто є країни, які однозначно за те, щоб дати нам статус кандидата, є країни, які, ну, скоріше кажуть про те, що треба, давайте не будемо, скажімо, прискореною процедурою, а просто почнемо нормальну процедуру, тобто відкриємо перспективу членства для України. Що, в принципі, теж не є поганим результатом, якщо ми подивимося на те, що було до того. Тобто, об'єктивно кажучи, раніше у нас не було такої ситуації, коли 65% німців підтримували вступ України до ЄС, і німецький уряд, ну, об'єктивно має зважати на громадську думку. Тобто, що раніше у них було стандартне заперечення, ну, дивіться, наші громадяни не підтримують, у нас там, як це, фетік, да, оце, як це, розширення ЄС вже нікому не цікаво, ніхто не підтримує. Зараз у них немає такої... Не може вони так, такого аргументу казати, тому ціла низка країн змінила свою думку. Але наскільки серйозно, тобто чи вони готові вже одразу казати, давайте даємо кандидатство, тобто одразу проходимо ці перші стадії щодо України, поки що впевненості в цьому немає. От якраз зараз про це дискусії точаться. Ну, наголошується багато від МЗШ, не Європейський парламент приймає рішення про кандидатство. Хто приймає рішення про кандидатство, як ця процедура відбувається? Дивіться, значить, процедура така. Країна подає заявку. Ця заявка розглядається Радою ЄС. Рада ЄС – це міністри всіх країн-членів, тобто міністри закордонних справ всіх країн-членів. Вони, Рада ЄС, міністри ці розглядають цю заявку після того, як вони отримали висновок Європейського парламенту. Вони вже отримали цей висновок. Європейський парламент може тут досить швидко надавати. І висновок Європейської комісії. І після того, як зрозуміло, є позиція з боку Європейської Ради, а Європейська Рада – це, по суті, голови держав і урядів країн-членів ЄС. Тобто Європейська Рада, тобто саміт Європейського Союзу, саміт країн-членів ЄС, мають принципово прийняти рішення. Міністри, ну, будемо, там, скажімо, реалістами, приймають вже фактично формальне рішення, розуміючи позиції своїх голів держав урядів. Тобто їхня позиція країн-членів є визначальною. Європейська комісія тут теж ще поки що не дала свій висновок. І дуже часто, як зазвичай, в принципі, всі останні ситуації, коли подавалися заявки, Європейська комісія дуже довго дає свій висновок, а це йде як мінімум рік. Чому? Тому що вони не просто дають свої висновки, вони спочатку надсилають величезний запитальник з кількох тисяч запитань для України, яка подала заявку. Тобто там дуже детально, прям, що у вас там, не знаю, там, судова система, розкладіть, скільки у вас суддів, які там повноваження, які гілки, які, як приймаються рішення, хто відповідальний, та далі. Економіка там, всі галузі, ну, то дуже детально, там багато тисяч питань, коли дивився цей опитувальник, там, це по всіх галузях, по всіх майбутніх напрямках потенційних переговорів про вступ. І зрозуміло, що для країни, для того, щоб відповісти на такий запитальник, треба дуже багато часу, багато місяців, ніхто там швидко не може на таке відповісти. Потім Європейська комісія має уточнення і так далі, та далі. Тобто не менше року йде на це тільки. І після того Європейська комісія дає свій висновок, і вже країни-члени розглядають це питання. Принципове рішення, знову ж таки, оформлюється воно рішенням міністрів, але, тобто Рада ЄС, але принципово це рішення лідерів країн-членів ЄС на рівні Європейської Ради. От зараз ми будемо на цьому тижні мати засідання лідерів ЄС, Європейської Ради, які, в принципі, будуть розглядати питання про Україну і, до речі, про Грузію і Молдову теж, тому що вони під цей слід за Україною вирішили скористатися моментом, абсолютно паровозиком, да, подали свої заявки. Чесно кажучи, це не дуже нам, мені здається, допомагає, тому що, ну, створює таку можливість трохи розчинити питання і зрозуміло, що тут спільний знаменник буде, напевно, все-таки нижчий, ніж
ніж для України окремо. Ну, будемо дивитися, до чого це все дійсно призведе. Тобто, в принципі, це, щоб, скажімо так, процедура може бути досить таки довгою, але визначально тут є абсолютно, всі ці, в тому числі ці опитувальники, Європейська комісія і так далі, це не прописано. Я аналізував це питання, це ніде в законодавстві ЄС чітко не прописано. Тобто, це усталена процедура. Каданість. Якщо є, це усталена процедура, усталений, скажімо так, зазвичай так роблять уже всі останні випадки, коли хтось подавав заявку, вони йшли цією процедурою. Те, що ми зараз хочемо, коли ми кажемо про прискорену процедуру, це те, щоб було прийнято політичне рішення, і у них є можливість, у країн-членів ЄС, у європейських інституцій, є можливість прийняти це політичне рішення зараз. Ну от, яке воно буде, це ми побачимо. Тобто, може бути варіант такий, що нам просто віддадуть перспективу членства, фактично. Тобто, скажуть, що в майбутньому, так, ми визначаємо, на рівні, якщо буде декларація на рівні лідерів ЄС, що так, ми визнаємо, що в майбутньому Україна буде членом Європейського Союзу, або ну, щось таке, на кшталт такого формулювання, це відкриття європейської перспективи. Але, можливо, вони не підуть зараз на те, щоб одразу визнати країну кандидатом, все-таки скажуть, ні, давайте ми потім уже будемо просуватися з цим всім звичайними процедурами, оцінками, аналізом Європейської комісії і так далі, і так далі. Це теж можливий варіант. Він не дасть нам прискореної процедури, але принаймні він хоча б запустить процедуру членства ЄС. І це, ну, це теж, в принципі, позитивний результат, якщо ми вважаємо на те, що нам головне перспектива. Тобто питання, там, чи нам це займе один рік, два роки, три роки, п'ять років, зараз важко загадувати. Об'єктивно, це, ну, ми говоримо про майбутнє. Добре, головне, щоб нам було зафіксовано, що у нас є така перспектива. Якщо говорити про майбутнє, от суто суб'єктивно, ваша точка зору, які шанси такі отримати статус кандидата в найближчий місяць, рік, коли? Тому що МЗС бачимо, як тисне дуже багато, тисне. Я думаю, що шанс є. Фактично, нам треба переконати кілька країн-членів, які, ну, досить такі скептичні. Хто Німеччина, але Нідерланди, Угорщина? Німеччина, Нідерланди, Франція. Я теж не зовсім розумію, де вони зараз є. Я підозрюю, що теж вони не готові зараз ще говорити про кандидатство. Угорщина. Можливо, хоча про Угорщину зараз. Я так розумію, кожного що дня новини. Там ситуація може бути така, що щодо ЄС, можливо, у них не буде застережень таких аж прям. Хоча, ну, можливо, що вони спробують теж використати свої, що називається, питання підняти про меншини і так далі. Тобто, ну, зараз важко сказати точно, які країни. Це все дуже, дуже, дуже змінюється. І дуже змінюється під впливом громадської думки в самих країнах-членах. Тобто ситуація, знову ж таки, я кажу, 65% німців за там опитуванням якогось німецького центрального телеканалу підтримують вступ України до ЄС. Це однозначно те, що німецькі політики зараз мають на це зважати. І, ну, всі розуміють, мені здається, що ми говоримо про кандидатство, це все одно означає, що маючи статус кандидата, ми станемо членами ЄС не одразу завтра, а через кілька років. Оце тому якраз це уточнення, це питання, щоб люди розуміли, кандидат – це кандидат, але членство – це може бути рік, 5, але може бути і 10. Так, да, да, може бути і 10, і це насправді нормально. Знаєте, я пам'ятаю, я пам'ятаю, я колись ще вивчав європейське право в Німеччині свого часу з студентами з Польщі, Чехії, Угорщини, Болгарії, Румунії, і я пам'ятаю цікаву дискусію, мене тоді вразило це. Чеські студенти якось були дуже, скажімо так, не в захваті, вони казали, що, знаєте, от краще б ми довше провели переговори і краще підготувалися до членства ЄС, ніж оце зараз там встигати йти в одній спільній там спільному кошику там з поляками, з угорцями і так далі. Тут дійсно питання таке, що нам важливо не якнайшвидше, можливо, а як найякісніше провести переговори про вступ, провести відповідність своє законодавство, підготуватися самим. І які умови у нас будуть для цього вступу. Тому тут, якщо ми будемо мати перспективу членства, а й тим більше, якщо ми будемо мати статус кандидата в члени ЄС, це фактично гарантія того, що в майбутньому ми будемо членами ЄС. Наскільки швидко, це, мені здається, не так принципово, як наскільки якісно, наскільки нам буде велика допомога дійсно з боку Європейського Союзу в цьому процесі. Оце, мені здається, буде ключове питання. А чи це станеться через 5 років, чи через 10, ну, мені здається, це не так уж працює. На нас якісь зобов'язання накладаються?
якщо ми стаємо кандидатом? Головне зобов'язання – це приводити відповідність своє законодавство і свою політику з законодавством і політикою Європейського Союзу в усіх сферах. Від, там, не знаю, від екології до транспорту, до енергетики, до зовнішньої політики. Угу. Ну, є, це ж не просто формальність, це не тільки політика, це ще й економіка. Зараз активно обговорюється об'єднання енергетичних систем Європи і України. Угорщина виступила проти. Чи може це бути сигналом, що країни ось ці центральної і східної Європи не дуже готові, щоб Україна заходила, оскільки вона стане конкурентом для них? Об'єктивно ми теж маємо розуміти, Україна і по своїй структурі економіки є багато в чому подібною до країн регіону. І, тобто, іншими словами, ми по суті конкуруємо в тих же самих нішах, що і поляки, чи угорці. Тому, да, є такий момент. Тут, розумієте, тут, ну, скажімо так, допомога Україні і інтеграція України – це не безболісний процес для Європейського Союзу. Тому ми маємо це розуміти. Ну, да, це така реальність. З іншого боку, ми маємо аргументувати, що також країни-члени ЄС, в тому числі Угорщина, виграють від того, що ми приєднаємося до них. А вони таки виграють в різних спосіб, але, ну, в першу чергу, це через те, що тут буде більше дійсно стабільно. По суті, Україна захищає і зараз Європу, це, ну, очевидний факт. І якщо Україна буде інтегрована в Європу, то це в тому числі, і може навіть в першу чергу, я думаю, зараз це найбільший такий аргумент для Європейського Союзу, це посилення Європи, це убезпечення Європи від того, щоб ці жахи війни посунулися далі на Захід. Чому Путіну не принципово ЄС? Він говорить про Альянс НАТО, але про ЄС час від часу щось проривається в окремих його собачок, які гавкають. Ну, тому що насправді йому все принципово. Просто зараз ми... Якщо пам'ятаєте 2014 рік, то тоді навіть запровадження зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, фактично Путін заявляв, що це казус беллі, що це привід для війни. Тобто запровадження там якихось стандартів ЄС в різних сферах, там, не знаю, суто в технічних, це, мовляв, там привід для того, щоб Росія починала війну широкомасштабно. Це було в 2014 році, абсолютно чітко транслювалися ці російські меседжі. Ми тоді навіть, пам'ятаєте, було прийнято рішення про те, що ми на рік, чи навіть на півтора роки ми відклали запровадження зони вільної торгівлі. Проводилися тристоронні переговори Європейський Союз, Україна, Росія про те, що як ми, ну, по суті, пояснювали з боку європейців і з боку українців, пояснювали росіянам, що нічого страшного для вас тут немає, тому що Україна приєднується до зони вільної торгівлі з ЄС. І більше того, на той момент можна було навіть абсолютно реалістично говорити про те, що можна було мати нам, Україні, зону вільної торгівлі з ЄС і зону вільної торгівлі з Росією. Але Росія на це не пішла і сама, власне, фактично анулювала цю зону вільної торгівлі з Україною. Тобто для Путіна будь-яка інтеграція України до Заходу, будь-то НАТО, будь-то ЄС, є неприйнятною. Він хоче бачити Україну, як він каже, денацифікованою, тобто фактично денаціоналізованою і частиною руського міра. Ясно, що членство в ЄС це руйнує цей задум теж. Ну, НАТО, зрозуміло, для нього ще більш просто драстичне, тому що це військова сила. Але ЄС так само, це для нього, це буде, якщо ЄС піде на відкриття перспективи членства, а тим більше, якщо надасть статус країни кандидата, то це от зараз в короткостроковій перспективі, я кажу про те, що це в перспективі довгій, це відновлення України, більше коштів і так далі. Але навіть зараз в короткостроковій перспективі це дуже сильний удар, це дуже сильний меседж Путіну, що він не досягне своїх цілей в Україні аж ніяк. Тому, от, власне, мені здається, це зараз одна з частин дискусії, яка зараз ведеться між нашими дипломатами і європейцями. Не про Європейський Союз. 13-й день чергового етапу війни. Ваші думки, перший день, я розумію, що перші там свої безпекові, що забрати, куди далі, а ось такі от більше про ситуацію, про події. І як вони змінились за оці от два тижні майже? Як ви зараз приймаєте всі ці події, поведінку Європи, світу? Мені здається, що мало хто очікував в світі, в Європі, що Україна втримається. Мені дзвонили в перші дні якісь, пам'ятаю, німецькі журналісти, запитували,
як я себе відчуваю там, і так далі. Тобто я бачив, що вони от хочуть почути цей жах, якби цей хорор. Коли я їм, до речі, казав, що, ну, знаєте, якби я не маю часу зараз на якісь там емоції, тобто, з одного боку, да, я їм там казав, що, ну, слухайте, хочете допомогти, давайте приймайте Україну в НАТО, або раніше треба було приймати Україну в НАТО, раніше треба було давати озброєння і так далі. А зараз, ну, давайте зараз, обвалюйте російську економіку і так далі. Але разом з тим, якби я їм намагався пояснювати, що, ну, в принципі, да, ситуація жахлива, але разом з тим, українці тримаються і будуть триматись, і нема такої, от, можливо, вони очікують прям повну паніку і повний колапс на всіх рівнях, на рівні суспільства, держави, управління і так на вулицях. І я думаю, що вони дійсно вони цього не очікували. Це їх вразило, що українці зуміли встояти, особливо от в перші критичні дні. Ну і далі встоїмо, тому це зараз. Я не знаю, чи всі вони з цього зробили правильні висновки про те, що треба було раніше допомагати більш серйозно і потужно, і зараз, відповідно, так само. Але однозначно це для багатьох стало відкриттям, наскільки Україна є ну, стійкою державою, стійким суспільством. Тому що раніше, ну, ми ж знаємо, який був імідж України раніше, про те, що, ну, чуть ли не fail state, тобто країна, яка погрязла в корупції, в усьому. І, мовляв, якби з непрацюючими інституціями і так далі. А зараз ми бачимо, що, ну, ми витримали величезний потужний перший удар і досі стоїмо. І це насправді наш один з ключових аргументів, знову ж таки, в тому числі про те ж саме кандидатство. Я наголошую своїм колегам, з якими ми теж про це дискутуємо, закордонним, що дивіться, якщо ми говоримо про стабільність інституцій, це перша передумова для того, щоб визнати країну членом кандидатом в члени ЄС. Стабільність інституцій, які гарантують демократію, верховенство права, права людини і так далі, то Україна на диво виявилася стійкою. Да, суди працюють у нас зараз. Все є. Навіть так. Тобто, ну, про суди у нас. Будемо об'єктивні, не все добре, звісно, є ж над чим працювати, але загалом система державного управління, яка базується, знову ж таки, на демократичній легітимності, порівняно з російською системою, де все базується фактично на верховному лідері, ми показуємо приклад демократичної стійкості. І це так само аргумент в нашій дискусії з європейцями зараз. Дякую за розмову і час. Дякую вам.